Учасників Олімпійських ігор і тренерів зіркових спортсменів вітали в Дніпрі. На головні змагання світу, що стартують 26 липня в Парижі, їх проводжали із найкращими побажаннями. Неодноразово наголошували на тому, що психологічне навантаження на учасників колосальне, адже в Україні війна, та й за таких умов українці готові заявити про досягнення нації на світовому рівні. Ці хлопці та дівчата війдуть в історію українського спорту. Я бажаю їм хорошого настрою та красивих перемог. Слава Україні, слава українському спорту. Ми переможемо, ми найкращі. Серед настанов перед відповідальними виступами віра в себе, впевненість у найкращий результат. Зі свого досвіду я можу побажати тільки одне. Можна, звісно, сказати, там не хвилюватись, там все це. Ну це все не працює, тому що коли ти у олімпійській селищі, там зовсім інші емоції, зовсім інший настрій. Я хочу побажати, щоб вони себе змогли реалізувати. Тобто, щоб були усі умови, щоб їм нічого не заважало, щоб вони просто показали свій максимум, виклались, а вже потім вже аналізували, що там та як. Почесні грамоти, щирі слова подяки, передусім за сприяння в підготовці учасників Олімпійських ігор. У переддень Дня тренера відзначили і кращих фахівців сфери фізичної культури і спорту, адже за кожним олімпійцем – тренер зіркового спортсмена. За кожним успішним спортсменом стоїть тренер, який 24 години на 7 під час повномасштабних тривог, ракетних ударів робить все, щоб наші спортсмени тренувалися, роблять все, щоб наші діти були здоровими і спортивними. Бажаю сил, натхнення і щоб якомога більше наших спортсменів представляли нашу державу на міжнародній арені. На Олімпійських іграх у Парижі від області виступатимуть 14 спортсменів із різних видів спорту. За кількістю учасників від України Дніпропетровщина поступається лише Києву. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».